Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Чим приваблює Дніпро туристів та які екскурсії зараз популярні? Нам сьогодні розповість Ірина Харченко, краєзнавиця, гід по місту Дніпро. Пані Ірино, вітаю вас. Раді бачити в нашій вітаю, студії. Вітаю, да, добрий день. Мене звати Ірина Харченко, і я є гідом по місту Дніпро. І ви знаєте, в мене з'явилось десь років 10, мабуть, тому таке відчуття, нібито я відповідаю за це місто. І я почала писати маршрути. От. Ну, я вже гідом є дуже давно, і маршрути по Дніпру почала писати десь років 10 тому. Тому в мене багато авторських маршрутів. І, ви знаєте, ніяке місто не виникає на порожньому місці, як то кажуть. І тут завжди були поселення, і ви всі знаєте про скіфів, про половців, про... але про запорізькі часи. Мало ще відомо в нашому місті цю історію. І тому мені дуже хотілося б розвинути цю тематику в моїх маршрутах. Зараз багато туристів їде. Як не дивно, під час війни попит на екскурсії, він підвищився. Чому? Тому що дуже багато переселенців нас, переселених тимчасово людей. Так, внутрішньопереміщені особи знайомляться так. Ось в минулому році, ну, коли почалась війна, в мене таке питання виникло, а чи потрібно зараз це робити, чи ні. І коли ми оговтали, так десь через місяць, перший маршрут пройшов 2 квітня. І, як не дивно, прийшло десь 15 людей з Харкова. Ну, мені дуже хотілося розрадити якось цих людей, якось їм допомогти психологічно, тому що я розуміла, що це важко, вони переїхали, вони не мають тут ніяких коренів, як то кажуть. І мені дуже хотілося їм допомогти. І тому от з 2 квітня я так... Ну, 2 рази на місяць. Кожного місяця ми проводили такі волонтерські екскурсії. Тобто безкоштовними вони були? Безкоштовно, так, звичайно, безкоштовно. І досі ми проводимо такі маршрути. І наше місто, воно виникло не на порожньому місці зовсім. Мені дуже подобається така концепція, як місто трьох фортець. Це недооцінена така локація, яка також можна розвинути. Ну, тобто на нашому гербі нашого міста є 3 зірочки. Так. І мало хто знає, що це за зірочки. А це 3 фортеці. В цьому трикутнику, себто, і народилося наше місто. І коли в 17 сторіччі на цих землях була Річ Посполита ще, то саме звідси, з Старого Кайдака, де була Старокодацька фортеця, почалась визвольна війна Богдана Хмельницького. І з цього місця почалось визволення нашої України. Старий Кодак, Новий Кодак і Новобогородицька фортеця, яка це селище Шевченко на сьогодні. Це є трикутник, якому зародились тут козацькі поселення. І якщо ми побачимо наше місто іншим очима, то ми побачимо запорізькі змінники, запорізькі землі. І це, на мій погляд, дуже цікавий маршрут, який треба розвивати, особливо в наш час. Оця локація Старий Кодак, вона недооцінена зовсім, абсолютно. Там можна зробити таку локацію, просто вау, і поїдуть іноземні туристи. От після війни, мені здається, буде дуже великий побут на іноземці до нас поїдуть, і звичайно, українці. І зараз до нас, ну, зараз... Під час війни не дуже їдуть, але до війни їхали до нас і навіть львів'яни, і, ну, з різних міст. Ми влаштовували рекламні тури, і тому ми бачимо, що потенціал у міста дуже великий. І якщо подивитись на наше місто, то зараз я готую оглядову екскурсію з концепції «Палімпсест». Що це таке? Палімпсест – це така старовинний рукопис, пергамент, на якому затертий якийсь текст, старовинна історія, і написано новий. І оце Дніпро можна розглядати як от такий от шаровий такий палімпсест.
Ну, починаючи, мабуть, з запорізьких земель, потім 1775 року знищена, зруйнована Запорізька Січ. І от чому дату заснування нашого міста рахують 1776 рік? Чому? А це дата окупації. Це дата окупації Російської імперії, це виникнення першої Новоросії. І тому радянська влада, це зараз ми розуміємо, радянська влада підтримувала цю концепцію дуже. Тому що 1776 рік, коли сюди приїхав Потьомкін, Катерина ІІ, був заснований Катеринослав, нібито на порожньому місці, але це не так зовсім. І тому підтримувалася ця думка, і це нібито підтримувало цю концепцію, що Дніпро, Катеринослав – це російське місто. Це було дуже зручно. І досі є така дата, на жаль. Ось, ну, але цей період він залишив нам дуже багато пам'ятків архітектури, тому дуже цікавлять людей такі маршрути, як у мене є там Дворянський Катеринослав, Купецький Катеринослав, тому що дуже багато в нас залишилось таких пам'яток архітектури, як прибуткові будинки, як садиби. Якщо ми пройдемось по Соборній горі і так придивимось, ми побачимо двоповерхові будиночки дуже красивої архітектури, і це все садиби старовинні, дворянські. А якщо замислитись і вивчити історію, то дворяни – це зрусифіковані ці ж козацькі старшини. Ну, в багатьох випадках. І храми. На жаль, збереглось тільки три храми в первісному вигляді. Це Преображенський храм, це Троїцький храм і Благовіщенський храм. Це були робочі. Інші зруйновані чи німцями, чи більшовиками. І це також дуже цікавий маршрут, який визиває такий інтерес. Це храми Дніпра. А були ще мечеть. Була ще дуже гарна кінаса караїмська, була караїмська громада в Катеринославі. Ну, збереглась кірха, на щастя, вона зараз теж як кірха. І реконструйований кастел, це є. А було 21 православний храм, уявляєте собі? 21. Ви так цікаво розказуєте, ми впевнені, що у вас дуже багато поціновувачів ваших екскурсій та маршрутів. А от де найбільше зупиняються? От сфотографуватись, позадавати багато питань, от біля яких пам'яток чи біля яких місць? Ну, звичайно, це Преображенський собор, це Міля, царицина Міля. Ну, дніпряни знають це місце, це найстаріший, можна сказати, пам'ятник нашого міста, який бачила ще Катерина ІІ. Яка приїхала в 1787 році, ще він стоїть з цих часів. Ну, звичайно, палац студентів, тобто Потьомкінський палац, ну, набережна, ну, бульвари. Бульвари – це наступне, це вже сучасний Дніпро, сучасний, який визиває дуже багато такий інтерес у туристів, які їдуть до нас, тому що, ви знаєте, Катеринослав, я повернусь до Катеринослава, він, його називали «Нова Америка». Наприкінці 19 століття, по темпам росту, по красоті, тому що і навіть наш проспект називали Єлісейські поля. Тому що по красоті наш проспект, Катерининський тоді, він не поступався найкращим світовим столицям. І якийсь іноземний турист, я читала книжку, він назвав наше місто Манхеттен на Дніпрі. Як цікаво. І мені подобається таке порівняння, тому що зараз Дніпро розвивається як саме американське місто, на мій погляд, саме американське місто України. І саме на це їдуть зараз туристи, мені здається, тому що хмарочоси, зараз місто розвивається саме в такому ракурсі. Мені дуже подобається, мені дуже болісно, коли руйнується старі будинки,
Прямо цілі квартали зносяться, боляче до сліз. Історичні правда. Місця, історичні так, місця. У вас є з собою книжечка, будь ласка, розкажіть, що там? Мене настільки боліло це, що я ходила, фотографувала ці будинки. Ось, і я таку фотокнигу зробила. Таку фотокнигу, де в мене три розділи. Катеринослав зникаючий, перший розділ називається, де я, слава Богу, встигла сфотографувати будинки, яких немає вже. Я ще тоді не думала, що їх не зруйнують, але відчувала, мабуть. І тут багато таких будівель, яких вже немає. Але є цілі райони, які треба зберігати, і обов'язково можна з них зробити атракцію навіть. Так, як це машина історична часу, міць машина нашого часу. Міста. Так. Та ж Чечелівка, наприклад, да? Там треба займатися цим районом. Підгірна Слобода – це район між Озеркою та проспектом Лесі Українки. Так? Це райони фантастичні просто. Ти туди потрапляєш, і ти нібито переносиш в іншу епоху. Ось. І мені подобається в сучасній архітектурі, коли зберігається фасад. Ну, такі приклади є на вулиці зараз Єлизавети II, да? Є така будівля «Призма», угу. Діловий центр, де збережений фасад, готель Купецький був такий. На вулиці Шевченка, на жаль, зараз руйнується частина вулиці, але один фасад збережений. І також красивий хмарочос. І тому зараз оце напрямок, оцей розвитку нашого міста і визиває дуже великий інтерес у туристів. І фотографуються на бульварах. Звичайно, бульвари, малі форми. Це, ну, наприклад, Геннадій Аксельрод. Завжди фотографується. Я розповідаю його історію, цього бізнесмена, на Катеринославському бульварі. Фотографуються з Атланту. Звичайно, дуже подобається наш цей жабокряч, ну цей ручійок рокотворний, як то кажуть, на новому Южному Південному бульварі. Дуже подобається бульвар мистецтв. І скоро ми побачимо нову локацію, це бульвар Успенська площа. Успенська площа, до речі, це в минулому, це також Запорізька Слобода-Половиця, це була центральна площа. Якщо я завжди на маршрутах кажу, включіть уяву, будь ласка, і уявіть собі, що тут збирались козаки, і тут вони вирішали якісь питання свої такі, той же Лазар Глоба, всім відомий, дуже авторитетний козак. І тому у цій локації вони привабливими є для туристів. Дуже. Серед внутрішньопереміщених осіб, з яких міст от найбільше за вашими спостереженнями приїхали до нас? Це Маріуполь, це Донеччина. Донеччина, так. Да, це угу. Харків. Поначалу було багато харків'ян, зараз менше. Да. Донеччина. Різні містечки. Найближчі дні у вас будуть якісь екскурсійні маршрути, що ви готуєте? Цю суботу, да, я готую зараз, вживаюсь в цей маршрут, велика оглядова екскурсія. Маршрутів дуже багато. От, нещодавно пройшло новий маршрут, в мене містичне Дніпро. Дуже цікаво, я таку інформацію зібрала про різні там і привиди, і масонські знаки. І ви знаєте, що в нашому місті є 8 башт, з яких є такі янголи-охоронці, нібито наблюдають за нашим містом, охороняють його. Це точно буде дуже цікавою екскурсією для так, да. Поціновувачів цієї історії. Да, про козаків-характерники в цьому маршруті. І ще дуже приваблива історія міні-скульптурки. Ну, всі знають цей проєкт. Зараз їх 15 вже. У нас є молодіжна рада Дніпра. І цей проєкт «Відчують Дніпро» Карина Гаджаняна, він дуже, дуже привабливий. Є маршрут у мене, у інших гідів по міні-скульптуркам.
і дуже люблять люди фотографуватись. Точно заінтригували. Пані Ірино, дуже вам дякую. Я впевнена, що до вас дуже багато долучаться до вашої екскурсії, до ваших таких цікавих історичних розповідей. Ми маємо берегти нашу історичну міць нашого міста і пам'ятки архітектури, зокрема. Нагадуємо, що сьогодні ми говорили про те, чим приваблює дніпротуристів та які екскурсії зараз популярні. Гостею нашої студії була Ірина Харченко, краєзнавиця, гід по місту Дніпро. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».